Відреагували належним чином, тобто швидко направилися на місце події, направлено відразу ж усі відповідні служби, а саме вибухотехніки, також і швидку допомогу. Приїхавши на місце, здійснили охорону місця події, евакуювавши таким чином людей з даної території, та також евакуйовано людей з будинків. Обстеживши дану територію та кіоск, предмету схожого на вибухівку не знайдено. Встановлено місце, а саме таксофон, з якого відбувався виклик на лінію 102. Також встановлено відеокамеру, з якої можливо фіксація даної події, з якої зверталися на лінію 102. Тобто даною подією зараз займається слідчо-оперативна група.